11 перших питань порядку денного 31-ї позачергової сесії Миколаївської обласної ради депутати проголосували. 12-те – бюджет області на наступний 2020 рік. Питання до проєкту бюджету виникають у голів трьох фракцій Миколаївської обласної ради. Хочу звернути увагу, що досить значні суми з обласного бюджету щорічно витрачаються на фінансування програмки підтримки ЗМІ та забезпечення відкритості діяльності органів державної влади та місцевого самоврядування. В проєкті бюджету 2020 на зазначені цілі запропонується 2 мільйони гривень. При цьому на обласну раду, вам, депутатам обласної ради, ліміт тільки 500 тисяч гривень. Решта збирається витратити на піар нашої облдержадміністрації. Райони Миколаївської області перебувають у скрутній ситуації, потребують розбудови та реконструкції об'єктів освіти та медицини, а бюджет не передбачає для них фінансової підтримки, каже голова фракції «Опозиційна платформа за життя» у Миколаївській облраді Володимир Фроленко. Я з вами погоджуся у тому, що так, бюджет у нас маленький у Миколаївській області. Так, не такий. Хоча б можна не 10 відкривати, а одну школу на рік, один дитячий садок. І вони сьогодні потребують у вирішенні проблем нашого з вами обласного бюджету. Голова фракції «Європейська солідарність» у Миколаївській облраді Михайло Талпа запропонував розвивати туристичний напрямок та доповнити проєкт, виділити гроші на придбання туалетів та контейнерів для сміття. Дійсно, сьогодні туристична інфраструктура – це 0 гривень, 0 копійок на область. Ми звернулися до управління сьогодні, бодай, управління молоді, спорту і туризму, і сказали, дайте нам ваші рекомендації, що ви вважаєте вкрай необхідне. Вони нам дали записку на 2 мільйони 900 гривень. Ми з цих 2 мільйонів 900 гривень вибрали саме основне, я вам зараз зачитаю, що на 960 тисяч закупи до 50 туалетів, які ми встановимо по області, і до 100 сміттєвих баків з роздільним сортуванням. Голова Миколаївської обласної ради Вікторія Москаленко пропонує депутатам голосувати за бюджет 2020 року. Рішення не прийнято. За кілька хвилин – друга спроба. Кілька депутатів, зокрема Юрій Кормишкін, Михайло Талпа та Володимир Фроленко, залишають сесійну залу. Голова облради Вікторія Москаленко закликала зробити 10-хвилинну перерву, аби провести засідання бюджетної комісії. На обговорення проблемних питань прийшли деякі депутати, але серед них не було тих, хто не голосував за проєкт бюджету. О 16:50 голова облради Вікторія Москаленко повернулася до сесійної зали та оголосила, що на засіданні присутні 32 депутати, тоді як кворум хоча б 33. Нема кворуму в залі. Я прошу, будь ласка, відповідно до законодавства, вважати цю сесію закритою і зібратися з вами 26 числа 10-го, чи завтра. Деякі депутати з цим не погодилися. Позафракційний депутат Федір Барна звинуватив Вікторію Москаленко у саботуванні сесії. З приводу якобі повноважної сесії. Сесія повноважна була відкрита. В ній зроблена перерва. І сьогодні, якщо Москаленко відмовляється вставити крапку, будь 33-й продовжити роботу, то це не означає, що вона не повноважна. Просто голова уникає виконання своїх обов'язків. Ми об'явили перерву, не тому що законодавство перевірено. Вставити крапку і працюємо. Вікторія Москаленко знову залишила сесійну залу. Федір Барна запропонував колегам продовжити засідання під головуванням заступника голови облради Андрія Кротова. Намагалися голосувати без карток, мандатами. Повернутися до вирішення питання не вдалося, не вистачило кворуму. О 20:20 кілька депутатів та голова облради повернулися. Спільне рішення голів фракцій «Європейська солідарність», «Опозиційна платформа за життя» та «Наш край» оголосив голова останньої Юрій Кормишкін. Ми знаємо, що для нашої області саме головне – це зробити, прийняти бюджет і працювати на наші громади. Тому є рішення наших спільних фракцій, що ми пропонуємо дане питання перенести на розгляд 26 числа, 26 грудня, щоб обласна адміністрація з комісією бюджетною ті правки, які ми тут пропонували всі депутати обласної ради, внесла в цей бюджет і ми проголосуємо цей бюджет. Сьогодні депутати обласної ради мали ще раз обговорити необхідні правки до проєкту рішення. Ще одна спроба проголосувати за бюджет відбудеться завтра о 10:00. Володимир Степанов, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.